Маршрутів буде менше. У Кривому Розі презентували нову мережу пасажирського транспорту. Її розробили міські чиновники. Вирішили прибрати одразу 7 тролейбусів та 22 автобуси. Кажуть, усунули маршрути-дублери. Зверталася увага якраз на відсутність дублювання або зменшення дублювання, через що порушуються правила дорожнього руху і травмуються під час перевезення пасажирів. Зміна класу автобусів з меншої на більшої місткості – це те, про що якраз громадяни говорять. І, звичайно, зміна режиму руху. Нову транспортну мережу вже розкритикували активісти. Мовляв, чиновники використали застарілі показники. Зокрема, взяли обсяги перевезень пасажирів п'ятирічної давнини. З 2013 року вже скільки разів змінилася сама маршрутна мережа, десь додавалось, десь зменшилось. Кудись потіки перетікли пасажироруху, і тому дуже складно сказати, наскільки це компетентна та маршрутна мережа, яку нам зараз дали.